Мене гнів по 20 виходить наносить. О, сундучок. Хоч бери, навіть мені кажуть, ти там нічого полізно не знайдеш. Так, тонка кожа, ткань. Кину візьму. Я більше не унесу. А, нет места, все, до побачення. Вдів собі плащик, а тепер я з плащом. Ну то просто викинь якусь там фігню, яка стоїть одну бронзу. Та там нема що брати. Ти бери, мені ж то не треба нічого по факту. А мені з того теж нічого не треба, я просто все позаберу, щоб потім продати. Ну я ж кажу, барига. Ну, вибора немає. Мені би хоче 10 левел, тоді я заіграю. Який? 10? Так. По приручення буде? Так. А мені який виходить 70, щоб в мене появився зв'язний огонь. Зв'язний дощ, як він там. Звіздопад. Звіздопад. Ну він тебе появляється з талантом, після нашим уровнем чи на якому. Я не помню. Ну, десь тако. Візьми і глянь свої команди, подивись. Не хочу. Це ще дивиться на них. До 10-го левелу я на них дивитися не буду. А, точно. Не можна ж дивитися. Я не забув. І каже такий, подивись. Я такий дивлюся, щось нічого не бачу. Думаю... Я просто привик, що я ж кажу, з 10-м уровнем бігаю. Якби я таланти не відкриваю до 70-го уровня на нових персонажах. Ой. Паучок. Я більше не унесу. О, там тапочки є, якщо тобі треба. У мене від шмота цього більше, ніж в тебе. Ладно. Ну, ладно. Якщо я б тапки собі забрав, звісно. Забирай. У мене немає цілі. У мене немає місця. Так, я тебе говорю, що раз викинь якусь фігню, яка там стоїть одну бронзу. Так, та пройдем. До городу я продам тебе. Некуда класть. Не достаю слишком далеко. Сначала нужно выбрать цель. Вихр пауків надо ж багато, да? Бо я всі забираю вещи. Мені два. А, так в тебе 80, ніфіга себе. Один. А в мене 70. Ну, я думав, що я в тебе все забираю, тобі нічого не даю. А вийшло наоборот. Слишком далеко. Ага. Я просто наколдував собі. Я больше не унесу. Ну мне ещё одненько десь зловить. Ну, два а штуки є. Тут два получится. А, один тобі, один мені. Некуда класть. Ты куда?
Вот я пауком. Я больше не унесу. Я Артём. Сейчас побачу. Я тоже. Так, значит, я зараз на озеро, а ты можешь идти до гоблинів. За мохом. Ну, я, може, сейчас біля тебе десь одного гриба найду. Ну так, гриб, я ж тобі говорю, падає з тим гоблінів. Я знаю, що падає, що ти перестав. Може, мені гриби прикольніше собирати. Ну, вроді би тут взагалі нічого нема. Або хтось пробігався та й позбирав. Які ці демони тут бігають? Лабеят. Бачу, ось тут тобі є гриб. Ну, тоді да, в мене остається тільки мох. Ось тобі і мох. Ти чого? Іди ж за мною чи що? А мені в чаті пише, що ти береш, а що ти не береш. Мені ще два моха і дві лілії. А тобі скільки моху? Два. Тож два. Мені нужна цель. Ну мені ще один мох. Я більше не унесу. Що? А, ти забрав мох. Хе-хе-хе. Хотів від мене втекти, відірватися, да? А не тут то. Аж ми до 15-го левела в подземку не попадемо, правильно? Да. Бідно. Мені мох біг не надо. Некуди класти. Ну, тобі надо? Ну, ти біжи тоді цю лілію шукай, я зараз один мох десь виб'ю. І піду продам трошки. Це... Ой, в мене мох все. Ага, іди продавай. Давай квести, сходи до учителя. Вивчи там зв'язний вогонь. Сначала до женщины-козы. Кисочка. Что случилось в наших лесах? Да все нормально, что ты начинаешь? Я больше не унесу. Ах ты. Ах, ты там как говоришь? Я люблю. Да я ж думал, что некуда типа... класть. Да и в смысле некуда Привет. Класть, а что она мне еще дает? А. Чи ти там тухнеш? Тебе тухну. Так, все, давай мені широкі штани і я пішу. Жрать менше треба. Кстати, да. Давно пора з цим щось робити. А то в мене вже табуретка розкрутилася. Так сказати, болтики повипадали. Угу. А що тобі? Болтики випадають. А в тебе що, закручується? Чим можу помочь? Да. Ужас. Отстань. Це не треба, це не треба. Треба. Водичку оставлю попити. Удачі, друг. Так, що, беремо квест і біжимо до цієї? Точніше, до того. А противоядие? Можешь. А ты что будешь? Я беру квест, бежу за еще один квест. Приветствую. Сбегаю до учителя, а потом побежу до того. Я 5 минут, как выхватить головой. Ишнала. Ты типа за 5 минут встигнешь повсюду сбегать? Ага. Серьезно? Ага. Куда ты побег?
Ну, до цієї подруги я нині був. Ага. Хочеш з нею пообщатися? Да. Передати привіт? Да. Ага. Ну, ти з нею вже пообщався, тепер я. Ага, от Приветствую. так тобі воно і в житті виходить. Після тебе, да? Якийсь сильно дерзкий. Я не дерзкий, це ти сам що собі щось там видумуєш і все. А я що? Я нічого. Чо ти за мною біжиш? Да? До учителя? Вивчити надо. Ілея понад того, і Верона побіжу. Хто У нас другий? ще 3 минути в запасі. Що привело тебе Да, ми сюда? вообще мощні. Бачиш, говориш, у нас все буде. Удачи. Значить, умножение сюда. Баф сюда, хил сюда. Ну що, вітаю вас. Ага. Я вас Приїхай так бафнув. само, як і я. Так швидше. А не можу палку перескочити. Та Лох. бля. Та серйозно, в чому прикол? А як в тебе получилось? Понимаешь, скилл. А, скіл. Вот так. Так, ну, 166 брони, я мощный. Да, ты мощный, мощный. Не, ну ты быстро, конечно, бегаешь. Так, я ж тебе перегнав, коли стрибну. Оскільки. Ты что, ассасин? С крыш прыгаешь? Я могу чем-нибудь помочь? И взяли ими штаны. Удачи. Так, це зараз надо бігти вирувати яйця, да? Подождеш мене там? Пане, жду твою маму. А зачем це ти їх убиваєш? Опыт. Щоб хотіла прозначити опыту. Прийшов до них додому і їх убивав. Мамку би. Та ну ти їм б'єш. Я ж тебе ждав, тому вбив. А біжу, біжу. Книжки. У тебе краще. У тебе Штани. широкі. У мене штани на 29. А то на 17. Да. Ну да, бо тебе білі штани, а то сіні штани. У мене білі, у мене широкі. Я то в смислі, що як ти на них наводиш, вони тобі пишуться білим. А, типа great. Да. Level item. Ні, ну це капець. Надо змінити. І сапоги скоро ходять, щоб за тобою бігати. Боже, вивчиш він походний облік, як він тебе там називає, та й все. Та то аж на 20-му уровні, ти що? А це ще на Не на нашому моєму. 20-му. А на якому? Що, раніше хіба? Ну да, на 20-му це вивчаються ці, що на маунті їздить. Так, по-моєму, на 20-му, там на 16-му надо клас мені прийти на цього.
На тюленя. На тюленя можешь квест не проходить. Да? Да, его можно просто вивчити. Нормально. Ну, це трохи запарно його проходить. Це ж на інфімоті рік треба. Ну, не знаю, я тут проходив тоді. Давно мені я було прикольно. Не хочу, можеш пройти, я ж нічого тобі не забороняю. Ну просто це ж інфімоті рік. До свидання. По времени це запарно. Так, ти де вообще? Біжу наверх, здивувати квест. Бистрий жулік. Оп, рядівся. Я в шортиках якісь. Зелених. Да. А я теж. Динарона. Чуть не впав. Падать рано. Ще встигнем, да? Ну, да, все, зараз будем прыгать. Все, бачу, все, тут и прыгаем. Мир тебе. Мы что, все квесты тут уже пришли? Почти. Такого. И вот такого. Вот на последний квест. Филиалом. Филиалом. Набрати водичку, то и будем уходить звідти. Эх, будем покидать рідний дім. Ты что там миешься, чи що? Ні. Нормально. Прийшли такі, поняли, да? Це ж типа треба набрати священної води, фіал для цього дядька, типа, щоб було. Зробити ага, зайшли приятно. По пояс. Да, зайшли по пояс таки, на. Ноги сполоснули, зараз тобі водички принесем, чи ти? Ну, а ти думав, це священна вода звідки? Понятно. Ну, люди ноги там миють. Ось тобі священна водичка. Ми ельфи. Ну ладно, ладно. А, ну диви, тоді так і виходить. В мого ельфа ноги сині, і вода там синя. Все продумано. Ну да. Ти якийсь непонятний ельф. Фіолетовий чи що? Ну щось типа розовий. Розовий? Тим, наверное, цей помість ельфа і чоловіка, та й розовий получився. Ой. Я б без ботинок бігав. Угу. Ой, достану, мабуть, тобі ботинки, не плач. Ага. Я п'ятки вже пощесував. Бігаю ось по цій підлозі. То по траві ще ладно, але... Тут. Ну так ти по дереву бігаєш. Ну правильно, ще занос за собі звуклю робити. Ну ти ж можеш самовосстановлювати, самовосстановлення і кидати. Нормально. Ти пропадеш, не пропадеш. Уняю тебе. Ой, ой. Ішнуала. Спасибо. Я слушаю. Я слушаю тебе. Ми типа вже уходимо з доліни, так? Да? Так. Да. Не виходить, так? Да? Получилось, получилось. От і в мене так само було. Вроді би пригаю всі діла, а воно не пригає. Ой, я бачу, як ти впав. Біжу таки нікого, не трогаю, там ззаді кавалик падає. Там така велика. Розовий.